самого ранку на перехресті вулиці Титова та проспекта Поля тривають ремонтні роботи. Частину тротуарів тут вже замінили. Інші роботи планують завершити до наступного тижня. Бордюри, які були підняті, будуть опущені для створення безбар'єрного пространства. І, можливо, перед бордюрами буде організована спеціальна тактильна плітка. Місцеві мешканці кажуть, раніше на цій ділянці було не пройти, тому й звернулися до міськради. Мені з моєю ногою неудобно було, я все время подворачивала її. Тут і з дітьми, і з колясками люди ходять, і переход, тому удобно буде. Удобніше ходити, воно рівне, не ламаєш ноги. Я думаю, ті, хто з колясками, не викручуються колеса на колясках. Комунальники планують до кінця літа замінити близько 10 тисяч квадратних метрів тротуарного покриття по всьому місту. Жми колокольчик и подписывайся на канал «Днепр Оперативный». Стань частью нашей команды. Присылай в Телеграм Днепра Оперативного новости, фото и видео резонансных происшествий. Будь в центре событий большого города.